Чому в конкретному районі якийсь там корупціонер, який сидить вже 10 чи 15 років в тій самій райадміністрації чи обласній, він зараз перемалювався і далі сидить? По Хмельницькій області. Щойно я дав доручення. Завтра сюди приїжджає комісія Міністерства юстиції України з комплексною перевіркою закону України про люстрацію. Сказано, зроблено. В обласному центрі розпочала свою роботу столична комісія з питань люстрації. Її керівник Тетяна Козаченко вкотре зазначила, хто ж все ж таки підпадає під закон про очищення влади. Фактично він забороняє людям, які займали найвищі посади в державі, тривалий час або під час трагічних подій і не пішли за власним бажанням і були частиною системи, яка насправді не справилась з управлінням і довела країну до того стану, який ми маємо, вони більш не мають права протягом терміну зазначеного закону мати доступ до державної служби. Тетяна Козаченко зазначила, в області під час революційних подій не було затримано жодного активіста Євромайдану, а також не було порушено кримінальних проваджень. Відповідно до закону, представники правоохоронних органів, які підпадають під застосування заборон, це ті люди, які вчиняли, фактично порушували права і свободи громадянського населення, чинили дії проти активістів, щодо яких було застосовано звільнення від відповідальності. І виявилося, що в МВС і в прокуратурі такої жодної особи не встановлено. Виявилося, що вас взагалі щодо осіб, що тут відбувалося, щодо громадян, до активістів, не було застосовано ані затримань, ані кримінальних проваджень, ані адміністративних проваджень. Все, що я знала, що було звільнено виключно 7 працівників МВС. За попередніми даними люстраційної комісії, у Хмельницькій області немає осіб, котрі підпадали під закон про очищення влади. Відповідно до посад, зазначених в законі, таких осіб не виявлено. Якщо ж така особа все ж працює в державних органах, рішення про її звільнення може приймати лише її безпосередній керівник. В будь-якому випадку рішення про звільнення того чи іншого чиновника приймає його керівництво. Ви маєте говорити обов'язково з керівником, далі ви маєте обов'язково співпрацювати зі ЗМІ, з громадськими організаціями, а не так, що є якась умовна інформація, яка десь умовно існує, а ніхто не може розібратися, в чому власне проблема, і чиновник залишається на своїй посаді. Ці створено люстраційний реєстр, де зазначені особи, котрі підпадають під закон про очищення влади. Що ж стосується нових кадрових призначень, представниця громадського люстраційного комітету зазначила. Якщо ви бачите, що відбувається якесь призначення, у вас є сумніви, зайдіть, перевірте. Якщо він є в цьому реєстрі, значить на нього розповсюджується заборона. Якщо немає, не означає, що не розповсюджується. Треба просто з'ясувати цю інформацію. Остаточна інформація щодо усіх керівників державних структур до членів люстраційної комісії надійде лише у п'ятницю. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.